Чисте повітря та багато зелені. Так Зоя Баженова згадує про відпочинок у санаторії на заході України. Туди вона їздила разом зі своєю 14-річною онукою. Ребенок доволен. Пили водичку, бювет в санаторії свій теж плюс. Пили водичку, а уж говорить о удовольствии, которое получал ребенок от бассейна, и я вместе с ней вообще не приходится. Внуки пані Зої – аутизм, тож таке оздоровлення для дівчини вкрай необхідне. Та самостійно її родина оплатити поїздку не може, розповідає бабуся Зоя. Сім'я – переселенці з Донецька. Для нас нереально, тим більше, що ми переселенці, ми тут на квартирі живемо вже. З самого початку зустріли нас дуже добре, учитували, що дитина з неврологічними проблемами, тому всі пожелання наші учитувались. По приїзду в школі навіть відмітили, що вона стала спокійніше, вона стала більш краще відноситися до учебі. Скористатися такою послугою можуть люди з інвалідністю, учасники бойових дій, постраждалі від Чорнобильської катастрофи. Процедура проста, кажуть у міськраді. Громадяни пільгових категорій мають можливість звернутися до управлінь соціального захисту з відповідною заявою та медичною довідкою для постановки на чергу. Санаторно-курортний заклад особа вибирає самостійно, згідно своєї нозології, це захворювання. Цьогоріч місто планує оздоровити майже 600 пільговиків. Деяким категоріям у Дніпрі допомагають ще й коштами на медикаменти та лікування. Серед них – Володимир Хоменко. Він – чорнобилець-ліквідатор. 2,5 місяці супроводжував колони до місця трагедії на ЧАЕС. Отримав шкідливу дозу опромінення і тепер без дорогих ліків ризикує втратити ноги, розповідає Володимир. У мене серйозне заболівання. У мене є надія отримати матеріальну допомогу. Я ні разу її не відказували. Благодаря цій матеріальній допомозі я приобретаю дорогостоящі медикаменти, які не входять в перечень доступних цих медикаментів для чорнобильців. І благодаря цьому я продовжую своє життя. Звернутися за такою допомогою можна до двох міських організацій – Союз Чорнобиль України та Дніпропетровське міське об'єднання ветеранів Афганістану. Вони подають певний комплект документів і вони отримують матеріальну допомогу або на пошті, або на відділенні в банку, на картки, де вони безпосередньо. Протягом останнього року чорнобильці 43 особи отримали на загальну суму 659 тисяч гривень і 28 учасників бойових дій в Афганістані на загальну суму 200 тисяч гривень. І пані Зоя, і пан Володимир кажуть, така допомога вкрай важлива. Послуги якісні, отримати їх швидко та просто. Ніколь Савченко, Юлія Карнаух, Open News, телеканал «Відкритий».